Під час проведення заходів з викриття та затримання ворожих агентів та осіб, що можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальної діяльності, оперативники управління стратегічних розслідувань в Харківській області отримали інформацію про закладення вибухівки на одному з об'єктів інфраструктури Харкова. Інформація знайшла своє підтвердження, відтак поліцейські вжили невідкладних заходів для попередження негативних наслідків. 4 травня оперативники спільно з фахівцями вибухотехнічної служби та спецпризначенцями полку особливого призначення провели обстеження території та виявили замаскований схрон зі зброєю та вибухівкою. Серед вилученого РПГ – протитанкові міни та майже 10 кілограмів тротилу. Наразі проводяться заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до схрону та протиправної діяльності.